Вітаю до вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет, жестова мова Галина Абраменко. Відзавтра усі школи Черкаси закриють на карантин. Він триватиме до 9 лютого. Таке рішення сьогодні ухвалив виконавчий комітет міськради. За словами директора департаменту охорони здоров'я та медичних послуг Черкас Олега Стадника, карантин оголосили через зростання захворюваності на грип та ГРВІ. Як ставляться до припинення навчання освітяни та як наздоганятимуть шкільну програму, з'ясовували наші кореспонденти. У першому Б Черкаської спеціалізованої школи номер 28 порожньо. Клас закрили на карантин, розповідає директорка закладу Тетяна Скорик. Клас закритий на карантин з понеділка, оскільки не було 17 діток із 30, і вчителька захворіла на лікарняному. Загалом у школі на карантині, додає директорка, 4 класи, 3 початкової ланки і 1 середньої. У 8-му Б відсутня половина учнів. На думку школярки Софії Ковальової, навчання треба призупинити, але виконувати домашні завдання вдома. Краще вдома посидіть, і щоб нам присилали наші домашні завдання, щоб ми самі могли розбирати матеріал. Нині потреби закривати всю школу на карантин немає, розповідає директорка. Сьогодні на уроки не прийшли майже 10% школярів. Тенденція до захворювання збільшилася. Тим більше, що вчора була поширена інформація про те, що ймовірно закриють школи, то сьогодні класні керівники доповідали, що деякі батьки вже просто не пустили дітей до школи в зв'язку з тим, що знали, що сьогодні, напевно, буде прийнято рішення про закриття. Ось, наприклад, у 6-му Б-класі на вчора не було 5 дітей, сьогодні немає 16 дітей. Ну, важко встановити, чи всі хворі, чи, можливо, когось просто вже залишили вдома. У 8-му В відсутні 4 учнів. На думку вчительки фізики Людмили Цимбалюк, на карантин доречно закривати лише ті класи, де багато хворих дітей. Я викладаю фізику у 3 класах, і всі ці класи – це 9 В, 8 В і 7 В, ну, 3-4 особи до 5 відсутніх у класі, тобто основна маса дітей, тобто від 25 до 28, бо в класах різна кількість дітей, тобто в школу ходять, і в загальному ми програму вивчаємо. За інформацією директора департаменту охорони здоров'я та медичних послуг Черкас Олега Стадника, минулого тижня у місті на грип та ГРВІ захворіли 2227 людей. Кількість тих, яких поклали до лікарні у віці від 5 до 14 років, зросла утричі. З них 577 дітей до 4 років, 758 дітей до 14 років і 162 дитини до 18 років. Кількість госпіталізованих від 0 до 4 років – 66, від 5 до 14 років – 72, від 5 до 17 – 6. Через збільшення кількості хворих виконком ухвалив рішення про введення карантину. Призупинити на період з 29 січня 2020 року по 9 лютого 2020 року освітній процес у закладах загальної середньої та позашкільної освіти, які підпорядковані Департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради. 1.2. Перенести на інші терміни проведення масових, розважальних і спортивно-масових заходів для дітей шкільного віку. Ольга Гуржі, Юлія Норовкова, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. Спростувати інформацію, поширену у соцмережах черкаськими користувачами про неналежне надання медичної допомоги під час виклику швидкої 25 січня, просить керівник обласного центру екстреної допомоги Ігор Фесун. Нагадаємо, йдеться про повідомлення до медиків, які прибули за викликом на допомогу непритомному на узбіччі, їхали 40 хвилин, були без рукавичок і не мали необхідного обладнання. Такі звинувачення шкодять репутації працівників швидкої, додав Ігор Фесун. У центрі провели службове розслідування і готові доводити свою позицію у суді. Докладніше Ольга Котляр розповість. Цей допис у Фейсбук, розміщений 25 січня, цьогоріч в одній із черкаських груп зібрав кількасот коментарів. Йому йдеться, що швидка їхала на виклик 40 хвилин, фельдшерка була без рукавичок, використовувала замість жута класичний вин. Звичайно, образливо. Образливо те, коли ти працюєш в рукавичках, а тобі пишуть, ні, подивіться, вона без рукавичок. Це, звичайно, дуже образливо. Інформацію, каже головна лікарка Черкаської станції екстреної допомоги Наталія Боровик, перевірили, провели службове розслідування. Переглянуто записи GPS-навігатора.
Всі телефонні дзвінки, які поступають на телефонну лінію 103 оперативно-диспетчерського відділу Черкаської станції екстреної швидкої медичної допомоги, записуються на архіватор. Ні змінить щось, ні стерти, ні прибрати, ні переробити неможливо. Ігор Фесун додає, виклик на станції швидкої надійшов о 19:44. Бригада, яка повинна була помінятися в 19:30, заїхала на станцію в 19:42. Виклик поступив в 19:44, але бригада міняла. У них був тяжкий пацієнт з обструкцією, вони видихали кисень, вони поповнювали медикаменти. Визов їм був переданий в 19:52. В 19:56 вони виїхали і в 20:01 вони були на місці пригоди. Не 40 хвилин, 17. Дійсно, по нормативу 10 в місті і 20 за містом. Але, знову ж таки, повторюю, не було кого навіть послати. Зі слів Ігоря Фесуна, нині юристи центру намагаються знайти автора допису, аби подати позов до суду. Суспільному вдалося зв'язатися з жінкою, яка поширювала цей матеріал і була свідком події. У особистому повідомленні кореспондентам вона написала. Я на місце події прибула між викликом та приїздом першої швидкої. Жінки, які викликали екстренку, повідомили, що дуже змерзли, бо чекали близько 30-40 хвилин. Не вірити їм не мала підстав, тому що вони мали відповідальний вигляд і були трохи знервованими. Юрист Сергій Богуславець пояснює, що відповідальність за поширення такої інформації в інтернеті несе її автор. Потрібно готувати і подавати позов до суду для спростування цієї інформації. Якщо в діях буде виявлено порушення, то можна в тому числі витребувати моральну шкоду за такі дії. Ольга Котляр, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси. Сьогодні опівночі 23 українських телеканали закодують сигнали на супутникове. Про це повідомив гендиректор однієї з медіагруп Ярослав Пахульчук. Аби продовжити дивитися певні канали по супутнику, потрібно придбати новий тюнер та щомісяця сплачувати абонентську плату. Які ще альтернативи є у власників тарілок, з'ясувала Тетяна Недбайло. Подружжя у колішних телевізор переглядають щодня, коли мають вільний час. Встановили супутникову антенну 8 років тому. Часто дивляться іноземні канали, говорить пенсіонерка пані Галина, але найбільше люблять дивитися українські. Останні новини, це ми кожен день дивимося, це без цього ніяк. Дивимося кіно, дивимося і про спорт, і про природу. Про те, що канали закодують на супутнику, чоловік та дружина дізналися з реклами. Платити щомісяця за перегляд каналів не готові, говорить Анатолій Околічний. У нас пенсії невеликі. От. Так що платити нам нема. Ну можна місяць-два, а далі. Тому що дуже мало грошей, а все дороге. Все, куди не кінця, від харчів і промишлених товарів, все дуже дороге. Тому пенсіонери вирішили перейти на цифрове телебачення і придбали собі тюнер Т2. Купив я собі приставки. Значить, хороший, пробував, нормально, показую українські канали. Але прикро одне, що немає там іноземних каналів. Із 28 січня безкоштовно українці не зможуть переглядати через супутник телеканали 4 українських медіагруп. Це 1+1 медіа, Starlight Media, Медіагруп Україна, Інтермедіагруп. Про це Суспільному повідомив Ярослав Пахольчук, гендиректор однієї з медіагрупи. Він пояснює, чому кодують сигнали. Площа покриття супутника значно більша, в рази більша. Відповідно, коли ми даємо незакодований сигнал, ми заходимо на територію інших держав. У нас, як правовласників, немає прав на ці території. Відповідно, ми почали отримувати скарги і претензії від міжнародних правовласників. Тому ми повинні контролювати авторські права в межах території, на які ми придбаваємо ці права. Ярослав Пахольчук розповідає, у який спосіб можна продовжити переглядати українські канали через супутник. Піти до офіційного супутникового провайдера, таких в Україні є два, Viasat і Extra, та купити приставочку. Рекомендована ціна сьогодні провайдерами 1100 гривень.
От. І потім підключитися, вибрати свій пакет каналів, які йому хочеться дивитися глядачу, і дивитися. Щомісячна абонентська плата, залежно від кількості каналів, буде стартувати від 60 гривень. Крім того, говорить гендиректор медіагрупи, в українців є ще такі альтернативи. Або змінити взагалі технологію, якщо не хочете дивитися це на супутнику. Піти до інтернет-провайдера, піти до кабельного провайдера. От. Ну, інші альтернативи, якщо вони у вас доступні. На мій погляд, це потрібно робити, але недоречно робити саме зараз. В умовах війни, в умовах окупації наші громадяни мають отримувати сигнал всіх українських телеканалів для того, щоб залишатися в українському інформаційному просторі. Коли ми кодуємо сигнал, ще не маючи процесів повернення наших територій, то звичайно, що наші співгромадяни втрачають, і ми втрачаємо свій вплив на ці території. На мій погляд, це зараз є недоречним, але зупинити цей процес Національна Рада не може, тому що це є частина комерційної діяльності мовників. Тетяна Недбайло, Олег Куреш. Новини на Суспільному. Черкащина. І наразі це всі новини. Більше інформації о 19:00.